Всім привіт, дорогі друзі! Єврокубки повертається. Сьогодні ми говоримо про Лігу Чемпіонів. П'ятий тур стартує в вівторок і в середу він продовжиться. Матч проти ПСВ, виїзний для донецької команди, насправді буде одним із ключових, тому що не так багато матчів Шахтаря залишилося, де б можна було б взяти очки. Залишився реально от ПСВ, Брест, ну і далі дві німецькі машини, це Боруссія та Баварія, з якими брати очки буде складно. Тому в цьому відео, друзі, ми анонсуємо цей поєдинок, де будемо розбирати нашого суперника ПСВ, який в них склад, в що вони грають, ну і які є шанси в нашої команди, дам свій підсумковий прогноз на результат цього поєдинку. Ну і від вас хочеться побачити в коментарях об'єктивні оцінки сили Шахтаря на фоні цього ПСВ, ну і, звісно, прогноз по рахунку. Пишіть обов'язково в коментарях свої думки стосовно цього матчу. Перед початком ставте лайк, це важливо для того, щоб я розумів, що вам подобається відео такого формату і інший контент, який виходить. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та вихід прямих трансляцій. Вже у середу, 27 листопада, донецький Шахтар зіграє проти нідерландського ПСВ в матчі п'ятого туру лігового етапу Ліги Чемпіонів. Ну і поєдинок відбудеться на стадіоні Філіпс в Ейндховені. Стартовий свисток пролунає о 22:00 за київським часом. Друзі, тому всіх запрошую на пряму трансляцію. Дивитися, як завжди, на Мегого в офіційного транслятора. І в нас стартує пряма трансляція о 21:30 орієнтовно за київським часом, де ми перед матчем розбираємо склади команд. Під час гри для вас коментую матч. І після гри ви отримаєте детальний огляд з розбором всіх яскравих епізодів цього поєдинку, тому обов'язково підписуйтеся і не пропустіть пряму трансляцію. Для цього також потрібно підписатися на Telegram, там буде оперативне сповіщення про старт якраз прямого ефіру, де ми з вами і зустрінемося. Тому в Telegram заходьте, посилання в закріпленому коментарі та в описі. Список матчів, які будуть зіграні в п'ятому турі. Ми із топових протистоянь можемо тут відмітити, звісно, Баварію ПСЖ. Це буде дуже цікаво. Компані, як він зможе виправити ситуацію, тому що Баварія насправді провалила. І старт Ліги Чемпіонів, вони зараз знаходяться доволі низько. Можна відмітити матч Інтер-Лейпциг. Також цікаво буде подивитися за Арсеналом та Спортингом, що там як відбудеться, бо в Артети теж не дуже виходить, я вважаю. Не так, як хотілося б, скажімо так. Ліверпуль, Реал Мадрид, звісно, я думаю, буде, ну, таким більш-менш історичним протистоянням. Це буде цікаво подивитися. Можна згадувати різні матчі між цими командами. І фінали Ліги Чемпіонів, і інші протистояння. Ну і, звісно, ПСВ Шахтар – це матч всього туру п'ятого. І нагадуємо таблицю Ліги Чемпіонів, якою вона є станом на зараз. Ні Шахтаря, ні ПСВ зверху немає. Ми бачимо, що ПСВ займає останню позицію з тих команд, які будуть боротися за перехідні матчі. Тобто 5 очок. Це єдина команда, яка має одну перемогу і дві нічиї на цій ліговій стадії. Ну і Шахтар має 4 очки. Здавалося б, ми не так далеко від ПСВ. Дійсно, одне очко у нас розриву. І шанси є в нашої команди, я думаю, що забирати очки і виходити вже вище. Якщо у Шахтаря є серйозні амбіції, оце прям прямий конкурент зараз по турнірній таблиці. По рівню команд, ну давайте розбиратись, дивитись, що таке ПСВ і з чим його їдять. На Трансфермаркт команда коштує 338 мільйонів, середній вік колективу 25,2. В принципі, доволі сформований такий колектив. Є і досвідчені футболісти, але є молоді, які теж можуть ще доростати до їхнього рівня. Найдорожчий гравець – це Йоан Багайоко. Я думаю, всі знають, це гравець збірної Бельгії. Лідер цієї команди атаки, правий вінгер, дуже швидкий, дуже технічний, один в один може будь-кого обіграти. Також в них є хороша ланка. Центр півзахисту – це Верман, Схаутен, дуже сильні футболісти. Малік Тільман, наприклад, атакувальний гравець, якого взяли з Баварії, дуже топовий футболіст. Дест, той же самий, який прийшов цього сезону. Гравець, який вже був в команді, сформований, лівий вінгер. Ланг, дуже небезпечний теж. Сайбарі, хороший футболіст. Є Густіль, основний гравець. Фламінго, якого підписали. Ну і з досвідчених, кого ви точно можете знати, це Люк де Йонг, капітан цього колективу, забивний форвард і найкращий бомбардир цієї команди станом на зараз. Йому вже 34 роки. І це, звісно, Іван Перешіч, друзі. Я думаю, ви його знаєте. Це теж гравець з неймовірною подачею. Тобто ми бачимо тут низку молодих талантів, таких, як я вже перечислив, там же той же Фламінго, якого підписали, Тільман, якому 22 роки, Сайбарі 23 роки, тобто це все Бакайоко 21, це все молоді футболісти, але є і Схаутен, Верман, яким по 27-26, і досвідчений Люк де Йонг з Першичем, тобто тут сплав молодості і досвіду, він дуже, так знаєте, органічно
виглядає в цій команді. І цей весь колектив тренує Петр Бош, дуже такий непоганий тренер, і ПСВ зараз в Ер-Дівізі йде на першому місці з відривом від Аякса. Сім очок, Утрехт зараз на другому навіть іде, Фейнорд нижче. Тобто ми бачимо, ПСВ зараз забирає Ер-Дівізі за 13 турів, які вже були зіграні. Проблема цієї команди – це, звісно, травми. Як і завжди буває, минулий суперник Шахтаря Young Boys, да, більш скромний, але там просто низка травм, яка не дозволила, ну, реально швейцарській команді на рівних конкурувати з Шахтарем. І там дійсно були проблеми. Та сама історія зараз ПСВ, вона не така критична, звісно, тому що в цій команді є резерв. В порівнянні з Young Boys, тут є футболісти, які можуть стати, не загубитися і будуть грати фактично як основні. Ну, тут є питання, Верман з Хаутен, скоріше за все не зіграє, Верман може зіграти. Травмований Дес, травмований зараз Ланг, не факт, що він зможе зіграти, але там його може замінити досвідчений Перішіч, знову ж таки. Да, Нагало теж гравець, центрбек, доволі молодий, він скоріше не зіграє. Ну і все, в принципі, це такі основні травми. Люк Де Йонг теж в останньому матчі не грав, але, скоріш за все, він буде теж готовим. Хоча там роззабивався їхній форвард, один із теж молодих, талановитих, центр форвардів Рікардо Пепі. 21 рік, він в останньому матчі зробив, наприклад, хет-трик в чемпіонаті. Тому тут сказати, знаєте, хтось випав, але на заміну цьому травмованому гравцю є якісний футболіст, який залюбки замінить його і навіть буде давати результат. Звісно, перед цим матчем ПСВ буде фаворитом. Вони на папері більш сильна команда. По результатах ми бачимо, це дуже серйозний колектив. Програли вони за останні, там, ну давайте брати з вересня. В вересні вони програли Лігу Чемпіонів, перший тур стартовий Ювентусу 3-1, ми пам'ятаємо Ювентус, але потім Юве почав провалюватися. От, після цього матчу ПСВ фактично всіх знищував в Ер-Дівізі, зіграли в нічию Спортингом. Да, була нічия проти ПСЖ, але сказати, що Спортинг ПСЖ це слабкі команди, яким ПСВ не програло, ні, це сильні колективи, ПСЖ це продемонстрував, це команда, яка вміє тримати м'яч, да, в них не все виходить зараз на старті Ліги Чемпіонів, але це дуже сильний колектив. Та сама історія з Спортингом, який, ну, має фантастичного форварда, класну команду, да, вони зараз втратили тренера, але тоді ще був той тренер, і ПСВ в себе вдома зіграли з ними в нічию, ну і розтрощили Жирону. Це якщо брати от останні матчі саме Ліги Чемпіонів, 4-0, ну в чемпіонаті питань нема. В чемпіонаті ПСВ відчуває себе як Шахтар в УПЛ, друзі, громить різних інгульців умовних, тобто Гронінген 5-0, там Бреда 0-3, 4-0 між цим. Да, програли Аяксу, но Аякс це команда, яка може конкурувати, це умовний Динамо Шахтар в Ер-Дівізі, тому тут може бути все, що завгодно, але подивіться, яка феєрія. Порівняйте Динамо Шахтар і подивіться Аякс ПСВ 3-2. Фантастика, там голи, там класно, ну і перед цим 6-0, тобто да, 2-1, 2-1, але в останніх матчах ПСВ видно, що по результатах знайшли свою гру в чемпіонаті і фактично всіх своїх суперників громлять, вони за останні три поєдинки в всіх турнірах не пропустили жодного голу. Шахтаря приблизно така ж сама ситуація, правда, ми в Лізі Чемпіонів більше втрачаємо очок і в нас є такі суттєві програші, але в цілому, ну, можна сказати, що Шахтар – це ПСВ тільки в УПЛ. Зараз ми візьмемо 4 поєдинки останні, які мене зацікавили і по яким ми будемо, ну, все-таки розуміти, в що грає ПСВ, це, звісно, в основному матчі Ліги Чемпіонів. Так, я взяв в чемпіонаті останній поєдинок, де вони виграли 5-0 для порівняння, гра проти Аякса. І два матчі Ліги Чемпіонів з ПСЖ та з Жироною. Це два різнопланові суперники, і де ПСВ, звісно, зіграв по-іншому. Тому що матчі проти ПСЖ, ми розуміємо, що, ну, команда Луїса Енріке – це все-таки колектив, який дуже добре вміє тримати м'яч, і, ну, ми бачимо, вони завжди контролюють м'яч на половині поля суперника. І ПСВ тут був вимушений грати другим номером, як би вони класно не грали в атаці в себе в чемпіонаті і проти умовних Жирон, да? Де вони намагалися, ну, грати більш активно, тут грали з позиції другого номера і не програли, як мінімум. Вони змогли забити, доволі хороший м'яч забив Ланг. Забили м'яч з зміщенням в центр, тобто коли вінгер йде в дриблінг, йде в обіграш, точніше, заходить в центр поля і пробиває з дальньої дистанції. Такий гол забив Ланг, такий гол забив Бакайоко в ворота Жирони. Тобто це на рівні Ліги Чемпіонів забивається. Не слабим командам, розумієте? Це не Інгульцю забито було. Це не Young Boys'у було забито. Це серйозні команди. Забив першим, тобто ПСВ далі грало по рахунку. Все-таки ПСЖ змогли продавити, але забити більше вони не змогли. Тобто, да, ПСВ грав з позиції другого номера і ударів було набагато більше в ПСЖ. 8 ударів в площину проти 3 у ПСВ. ПСВ більше контратакував.
ПСВ більше грав від своїх воріт, але все одно височенько розташовувались, тобто вони все одно намагалися грати більш-менш атакувальний футбол проти ПСЖ. Такої історії, наприклад, не було вже в матчі проти Жирони. Давайте до неї перейдемо, потім вже візьмемо конкретно матчі чемпіонату, тому що Жирона, ну, більш скромна команда. Жирона теж любить і вміє непогано грати на м'ячі, але ПСВ тут перетиснув. Насправді, Жирона намагалася в цьому матчі забрати центр поля. Жирона грала в цьому поєдинку, в принципі, без Циганкова, без деяких ще лідерів. Були проблеми зі складом, але вони намагалися нав'язувати боротьбу цій команді. В чому сила команди Петра Боша? Ну, головні чесноти цієї команди, ми бачимо ростер ударів, тобто вони і з дальньої дистанції стріляють, і намагаються прострілювати, ну, на межі 11-метрової відмітки умовно. В основному вони використовують фланги. Широка позиція футболістів, тобто 4-3-3, широка схема, де вони намагаються застосовувати або Перішича, або Ланга на лівому фланзі, або справа Бакайоко. Два варіанти є в цих двох вінгерів. Або вони будуть зміщуватися в центрі і пробивати, або вони будуть знаходити передачу форварда. 50 на 50 може бути. Все залежить від ситуації. Якщо вдалий дриблінг, наприклад, Бакайоко, він пробиває. Якщо він бачить, що його дриблінг і обіграші заходять в певний тупік, то в основному це йде або подача, або передача на крайнього захисника, який підключається і вже потім подає замість Бакайоко. Тобто тут такі два варіанти. До дальніх ударів вони теж долучаються, до стандартних положень, наприклад, в Лізі Чемпіонів Жироні вони забили зі стандарту два м'ячі. Перший м'яч взагалі був забитий там з вкидання з ауту, фактично, де забивав Фламінго, центральний захисник, який прибіг в штрафну площу, це був перший забитий м'яч. Потім вже забивав і Тільман, класно пішов дриблінг, зайшов в штрафну, забив. Якраз Бакайоко, цей гол, передивіться, гол Жироні, це і показує силу цього футболіста, і чому його треба боятися, і чому дійсно на нього звертають увагу, говорять, що, ну, він уже переріс ПСВ, тому що він може взяти м'яч з глухого кута, з флангу, повести до центру, обіграти трьох футболістів і пробити в ближній кут, забити гол. Таке, по ідеї, може зробити і Кевін в нас, може зробити і Зубков, Судаков, но вони це в основному роблять без особливого супроту. В Лізі Чемпіонів ми не бачимо, щоб наші футболісти проти топових суперників отак по-наглому йшли в обіграші. Йшли один в один обігрувати. Це буває за рідкісним виключенням, тому що Шахтар розуміє, що ми не можемо собі дозволити багато втрачати м'ячів. Бо в нас не така якісна ланка, саме захисна в центрі поля, і ланка центральних захисників. Тому і Шахтар проти сильних суперників не так часто йде в обіграші, в основному грають на просторі і, ну, на стандартних положеннях. А ПСВ, вони якраз дуже по-наглому вміють йти вперед, вони, їхня сила в пресингу і їхня сила в тому, що вони йдуть в один в один. І вони йдуть в один в один успішно. І це їм дає якраз можливість створювати різнопланові моменти. Так було Жирони, вони їх розтрощили за рахунок червоної картки вже в другому таймі, тому що Жирона її отримала. І далі вже дотиснуло ПСВ, звісно, ну, без шансів в цьому матчі. Наприклад, давайте візьмемо от поєдинок, який ПСВ програв проти Аякса. Тут Аякс переграв цю команду, але повели в рахунку саме футболісти ПСВ. Забили тут, ну, доволі цікаві м'ячі. Забивав Перішич, хороший м'яч, і забивав Де Йонг в притаманному стилі, коли на нього подали в штрафну площу. От. Ну і Аякс забивав які голи, тобто як ПСВ пропускав, чому проблема може бути в ПСВ. Тобто як Шахтарю потрібно зіграти проти ПСВ, щоб забити голи. Наприклад, і Аякса ми побачили, що якщо ти вмієш пресингувати, ПСВ буде помилятися і в тебе можуть бути моменти. Якщо ти вмієш високоякісно контрпресингувати і просто вмикати цей пресинг. І другий момент, це якщо ти будеш банально йти в один в один, йти в обіграші, що робив і Аякс? Аякс ішов один в один, вони робили нестандартні розіграші, і це давало результат. Вони заходили в штрафну ПСВ, тобто ПСВ не ідеальна команда, якщо проти них є сильний колектив, в ПСВ будуть проблеми в захисті. Якщо ПСВ бачить, що суперник ризикувати не хоче, ПСВ тебе знищить. Просто знищить і не помітить, друзі. З Аяксом так не було, тому що це, ну, по рівню доволі схожа команда, 4-3-3 ті самі, вони дзеркалять одне одного, і Аякс просто тут перебив. Просто перебив, ми бачимо, що, в принципі, навіть ПСВ вище сидів, ніж Аякс. Ну, Аяксу вдалося реалізувати більше моментів і провести більше голівих атак, умовно кажучи. Ну, і еталонний для них матч – це останнє протистояння проти Гронінгена.
Це можна порівняти з Інгульцем. Як Шахтар розгромив Інгулець в своєму чемпіонаті, ПСВ розгромили умовний Інгулець Гронінген в власному чемпіонаті. Це було 5-0, це було без Де Йонга, це було без Ланга. Ось тут лідерів ми не побачили. Ми не побачили в центрі поля також Схаутена. Це теж футболіст дуже важливий. Вермана теж не було в цьому поєдинку. Тобто це втрати. Але подивіться, Мауро Жуніор, я б звернув би на нього увагу. Він невисокого зросту футболіст, схожий десь про антропометрії на Маркоса Антоніо, якщо ви пам'ятаєте такого футболіста в Шахтарі. Але він наскільки швидкий і технічний, наскільки в нього баланс і швидко він може з м'ячем розлучатися і знаходити партнерів, дуже небезпечний гравець з центру поля, хоча він переформатований. Він був то вінгером, він може зіграти взагалі правим, лівим захисником, дуже універсальний футболіст. Також потрібно на Сабейрі звернути увагу, теж марокканець дуже класний. Ну і чувак, який замінив Люка Де Йонга, зробив цю матчі хет-трик. Це Пепі, причому голи теж різнопланові. Тобто, ну, розривали асисти, подивіться, від центральних захисників до Калздропа, від Перішича, який зробив класну подачу і Пепі забивав. Тобто, різні голи забивалися. Зі стандарту з подачі вони забили на перший м'яч, забили якраз з подачі, розіграш кутового, удари дальні, подачі в штрафну площу, в дриблінг йшли. Які були шанси в Гронінгена? Ну, я бачив дві контратаки. От були дві контратаки, які не реалізував Гронінген. Одну контратаку дуже швидко ПСВ перехопив, там вихід був 3-2. І одна атака завершилася ударом в площину воріт, де голкіпер врятував. От два моменти. Гронінген не забив, програв 5-0. Навіть якби забив, ну це було б як Динамо, да, проти умовного теж Інгульця. Коли Інгулець забиває 2, але Динамо забиває 5. Та сама історія тут могла бути. Тому ви розумієте рівень. Яким буде Шахтар? Шахтар буде як Гронінген, мати свої два моменти. Якщо заб'ємо і пощастить, відіб'ємося, то можливо зачепимо за результат. Чи ми будемо грати на рівних? Давайте пофантазуємо. Ще хотів би коротенько по структурі пройтися ПСВ. Наглядно, як вони в середньому розташовуються на футбольному полі в останніх матчах Ліги Чемпіонів. От матч проти Жерони, ми бачимо широку позицію футболістів, ми бачимо гру через Бакайоко, через Ланга, тобто задіюють фланги, через центр фактично не грають, тільки по флангам і тільки роблять ставку на своїх флангових футболістів і форвардів, які до них зміщуються. Роблять там трикутнички, розігрують м'яч. Далі матч проти ПСЖ, де ПСВ було важко, звісно, грати високо, але все одно ми бачимо широку позицію. Да, це вже компактніше, да, більш вучче грає ПСВ і ближче до власної половини поля, але все одно це широка позиція і того ж Бакайоко, і того ж Ланга. І ми бачимо знову трикутнички, куди зміщуються і нападники цієї команди. І ПСЖ тут не змогли обіграти якраз команду Зайтховена. І матч проти Спортинга, де ПСВ зіграли в нічию 1-1, де ПСВ грали першим номером. Спортинг – це контратакувальна команда. Ми бачили вже команду Еморіма, яка обігрувала Ман-Сіті. Це все дуже класно виглядало. І вони вміють це робити. Но якраз проти ПСВ їм цього зробити не вдалося. Да, вони знайшли свій гол. Вони навіть по XG десь плюс-мінус близько були з ПСВ. XG в них був тут 1.48. В ПСВ був 1.7. Але все одно, ви подивіться, наскільки ПСВ переволодів і передавив тут Спортинг і був в підсумку сильнішим. Останній приклад, матч проти Ювентуса, перший, де ми бачимо знову доволі високо ПСВ, і це проти Юве, який грав дуже компактно, дуже так боягузливо, і більше на контратаках проти цього ПСВ. І де Ендховенці, вони нагружали саме Бакайоко в цьому матчі, але це не спрацювало, Ювентус реалізував свій момент. Тому як я бачу цей матч, друзі? Взагалі, ви самі бачите, що ПСВ насправді жоден матч по факту так то й не програло. Якщо не брати гру проти Аякса от в чемпіонаті, там дійсно по грі, тому що Аякс зміг перетиснути. Проти Ювентуса я б не сказав, що Юве там зіграв якийсь феноменальний матч. Там більше реалізація вийшла на перший план. По всім іншим матчам, ну тільки з ПСЖ в них були проблеми з точки зору контролю м'яча і з точки зору того, що вони грали дійсно дуже низько, занизько. Вперше їх так хтось ну, затиснув. По всім іншим матчам ПСВ постійно грає першим номером. Ну, намагається грати першим номером в атаці, створювати багато моментів, грати через своїх флангових, умовно, Перішича, Ланга, Бакайоко, які вже вирішують, що їм робити. Хто буде втримувати цих футболістів? Ну, ми розуміємо, що лівий захисник – це зараз Педро Енріке, правий захисник – це зараз, скоріш за все, Конопля, опорний, скоріше, Крийськів, аніж Степаненко зараз в Шахтарі, і Бондаренко, Судаков, чи, можливо, якусь іншу пару зможе знайти Маріно Пушич. Чесно кажучи, друзі, я не думаю, що Шахтар буде грати як Аякс умовний і рубатися в атакувальний футбол.
проти ПСВ. З однієї сторони це виглядає логічно, бо Шахтар ми бачимо в УПЛ так грає. Шахтар грав в атаку, Шахтар розкутий, і проти Young Boys Шахтар виглядав більш-менш переконливо. Але це Young Boys, рівень футболістів, ну, далекий від рівня гравців ПСВ, друзі, ну, там зовсім небо і земля, мені здається. Інтенсивність чемпіонатів. В Нідерландах доволі інтенсивний чемпіонат, атакувальний. Там команди цьому навчені. І там проти ПСВ так само більшість намагається грати. Тому я думаю, що від Шахтаря ми побачимо, від Пушича ми побачимо обережний футбол. Приблизно те, що в нас було в першому турі проти Болоні. Приблизно те, що в нас було проти Аталанти. Тобто ми не будемо так часто лізти в дриблінг. Що, напевно, варто було б робити. Тому що в нас є кому лізти. І обмежувати цих футболістів в обіграшах, ну, десь не зовсім правильно, тому що це їхня фішка. Для цього їх купували, цих бразильців. Тож Кевіна, да, Невертона, Агіналду, неважливо, хто зіграє. І Зубкова, ну, Зубкова більше, в меншій мірі, але тим не менш. Ну, а по-іншому не може бути. Шахтар не того рівня зараз команда, щоб рубатися з ПСВ на рівних. Тому, я думаю, це буде розрахунок на контратаки. І розрахунок на те, що ми якісно відзахищаємося. Но проти ПСВ... Мені здається, це буде зробити, ну, набагато важче, ніж проти Болоні. І десь рівноцінно, як проти Аталанти. Я думаю, що Аталанти і ПСВ можна поставити десь знак дорівнює цим командам по рівню і по якості футболістів. Тому, друзі, ми побачимо зараз Шахтар вже не той, який був проти Болоньї. Шахтар, мені здається, трошки спрогресував. В чемпіонаті, як мінімум, ми це бачимо уже якісніше долають закритий блок. Но в Лізі Чемпіонів це зовсім інша історія. Грати проти команди більш сильної – це зовсім інша тактика. І ми бачили, як Шахтар грає. Проти Аталанти не вдалося. Проти Арсенала були певні напрацювання. Но Арсенал все-таки трошки інша команда, ніж ПСВ. Менш динамічні. Арсенал більш повільний, Арсенал більше заточений на стандарти. Тут саме ігровики, розумієте? Футболісти, які самотужки беруть на себе ініціативу, обігрують, пробивають. Тобто це буде дуже важко. Хто буде в них форвардом, це буде Пепі чи Де Йонг, я думаю, неважливо. І той вміють грати і ногами, і головою, і чим захочеш. Вони зіграють там в штрафній площі. Тому я прогнозую в цьому матчі, друзі, поразку Шахтаря. Чесно, ця Ліга Чемпіонів потрібно було забирати якраз в Болоні. Треба було брати перемогу 100%. В Young Boys забрали і, напевно, Брест, і 9 очок, і далі розраховувати. Так як ми повтрачали, дійсно, в деяких поєдинках, ну, з Болонією, да, ми втратили, я вважаю. Ну, добре, що в Young Boys виграли. То з ПСВ, чесно кажучи, я не бачу шансів. Мені здається, це щось буде, ну, на кшталт Гронінгена, стиль гри Шахтаря, я маю на увазі. Ну, скоріше ми програємо 2-0, можливо 3-1, якщо заб'ємо десь в контратаці. Тому що ПСВ теж не без гріха команда, але вони дуже якісно вміють повертатись назад. Той факт, що в Шахтарі немає втрат, це дуже добре. В принципі, всі будуть готові, ну, таких суттєвих втрат, як в ПСВ, немає. Звісно, що може вдарити по ПСВ, от втрата цих футболістів. І в центрі поля це може вдарити по захисним якостям в першу чергу. Ну і деякі гравці там, можливо, не зіграють із Ланг, не знаю, чи зіграють, чи ні. Но там є Перішич, друзі. Перішич – це футболіст, який вміє подавати. Просто що, ну, мене бентежить те, що ПСВ може грати в усіх аспектах добре. Вони і при стандартах забивають голи, подають з флангів, дуже здорово, в них є виконавці для цього. Ну і, звісно, гра один в один, дриблінг, пресинг – це все, що вони роблять. Щоб зарубатися з ними в рівну гру, потрібно робити як мінімум те ж саме, а то і більше. Шахтар на даний момент не готовий конкурувати з такими командами. Мені так здається. Тому і ми побачимо тут поразку. Тому наш шанс буде, напевно, проти Бреста. Можливо, Борусі вдасться якось. Якщо тут вдасться забрати очки, друзі, ми будемо плескати в долоні. Я буду просто неймовірно вражений, якщо Шахтар забере очки в цього ПСВ. На даний момент я не бачу передумов, щоб Шахтар це робив. В нічию, можливо, ми скатаємо, але мені просто здається, що ПСВ банально заб'є нам більше. Це той випадок, коли ти заб'єш скільки зможеш, а ми заб'ємо скільки захочемо. І до цього потрібно нормально ставитись, друзі. Це не проблема глобальна в Шахтарі, що в них там щось не так в клубі, чи футболісти не викладаються. Вони викладаються як можуть. Проблема в нашому чемпіонаті, в інтенсивності, в тому, що в нас є інгульці, розумієте, а в ПСВ більш якісних гравців, по-перше, в складі. Вони можуть запрошувати будь-кого в свою команду, в них є академія класна, і в них є, ну, в них немає війни, в них все окей.
і в них є інтенсивний чемпіонат, тобто ці всі фактори, я думаю, не потрібно співставляти. Ну і плюс брак конкуренції в Шахтарі якраз породжує слабкий чемпіонат, тому що сюди ніхто не їде, грають ті, хто є найкращими, вони і грають в Шахтарі. Я маю на увазі кістя команди, не зміни. Захист там змінити нереально в Шахтарі. Центр поля замінити нереально зараз в Шахтарі. Фланги, можливо, і реально. Форварда, якого в Шахтарі і так немає. А от оці базисні моменти в Шахтарі там конкуренції просто немає. А в УПЛ інтенсивності такої там пресингу на себе вони не отримують. Не отримують тому, і ми бачимо такі результати неспівставні, правда? В чемпіонаті 6-0 і в Лізі чемпіонів ми виходимо там складаємось. Це нормальний процес, тому нам потрібно до цього поступово звикати. Друзі, в коментарях пишіть ваші прогнози стосовно цього поєдинку. Можливо, ви більш оптимістично дивитесь, чи ще більш песимістично. Буде цікаво почитати вашу думку стосовно ПСВ, якщо ви дивилися Ардівізі і матчі в Лізі Чемпіонів. Тому що ми розбирали поєдинки ПСВ в ЛЧ. Ви можете переглянути там огляд 4-го туру, 3-го, 2-го, де ми якраз говорили про цю команду. Тому обов'язково дивіться контент наший на каналі. Я вас всіх запрошую на пряму трансляцію. Вдячний за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, ну і зустрінемося вже під час матчу ПСВ та Шахтаря, де і побачимо, яким буде сценарій поєдинку. Всім до нових зустрічей!